України, від Львова, Тернополя, Києва, Харкова, Дніпра, Запоріжжя проходять антихутряні акції по всій Україні. У акції є одразу кілька цілей, про які ми сьогодні поговоримо. В першу чергу ми звертаємося до усіх українців із закликом відмовитися від натурального хутра. Це звернення стосується того, що насправді, оскільки попит породжує пропозицію, то в руках кожної людини, точніше в гаманці кожної людини, вибір підтримувати криваве жлобство чи відмовитися від нього. Це перша ціль цієї акції. Друга ціль. Сьогодні ми зібралися в 10 містах України для того, аби підтримати законопроект, розроблений в рамках кампанії «Хутро», який знаходиться в Верховній Раді України, і закликати народних депутатів проголосувати за цей законопроект і, власне, припинити це криваве жлобство в Україні, заборонити хутряні ферми загалом. І третій наш заклик стосується дизайнерів і магазинів. Ми хочемо надихнути українських модельєрів, українські магазини, припинити продаж натурального хутра і відмовитися від використання цього матеріалу. Я нагадаю, що сьогодні у нас є дві точки, просто щоб ви знали. По праву руку від мене, по ліву руку від вас є одразу два місця, куди я раджу підійти. По-перше, ми проводимо збір підписів на підтримку законопроекту 10019. Про заборону хутряних ферм в Україні. По-друге, як ми і оголошували, ми збираємо старий одяг з натуральним хутром. Якщо раптом в вашій шафі висів одяг і ви не знали, куди його подіти, ми домовились з благодійним фондом «Жизнелюб». І після акції ми маркуємо ці речі від перепродажу і, власне, передамо в безхатченкам, малозабезпеченим, тим людям, для яких одяг – це лише питання виживання і точно не понти для соціальних мереж. Тому я запрошую усіх долучатися, залишати свої підписи. Якщо ви принесли ці речі, залишати речі. Я хочу нагадати, що наша сьогоднішня акція абсолютно мирна і гуманна. Навіть якщо ми бачимо когось, хто на сьогоднішній день не відмовився від хутра, для нас це не опонент, а для нас це людина, яка може стати на наш бік. Долучайтеся, будь ласка, до збору підписів, долучайтеся, будь ласка, до збору речей. Я нагадаю, що сьогодні у 10 містах України за ініціативою UAAnimals проходить всеукраїнська антихутряна акція. На Фейсбуці вже міста починають виходити в стрім від Львова, Дніпра, Харкова, Одеси, Запоріжжя. І, власне, сьогодні у нас буде і вільний мікрофон, і сьогодні ми будемо підіймати різні питання, які стосуються відмови від натурального хутра. Дякую, що прийшли на цей захід, дякую журналістам за вашу увагу до цього питання. Ми пройшли довгий шлях насправді в Україні. Антихутровий рух існує з 2009 року. Активісти регулярно виходили на марші, на акції, всіляко привертали увагу до питання необхідності відмови від натурального хутра, розповідали, що це не гуманно, що це жорстоко. Наразі ми увійшли у найбільш активну фазу. Завдяки вам, завдяки вашій підтримці, петиція набрала рекордну кількість голосів і з'явилася надія на те, що жорстокий хутровий бізнес є можливість заборонити в Україні, так як це зроблено вже в 14 європейських країнах. Зараз законопроект 119 уже внесений, поданий до Верховної Ради, він зареєстрований і знаходиться на розгляді комітетів. Зараз дуже важливий момент. Ми повинні розповідати кожному народному депутату, якого ми зустрічаємо. Ви знаєте, що є мажоритарні округи, і в кожному населеному пункті є відповідний народний депутат, який був обраний від цього округу. Будь ласка, звертайтеся до них, розповідайте, як важливо зараз підтримати цей законопроект. На першому етапі заборона Добрый день. А как вы относитесь к тому, что акция проходит под памятником эксплуатации животного? Да я, в принципе, до этого ставлюсь нейтрально. Какая разница, где он проходит, если... Не, ну это тоже своего рода эксплуатация животных. На конюшнях там, на... А, ну, звичайно. Вы негативно к этому относитесь? Да, эксплуатация тварин, так. Но если за ними дивляться и доглядают, то нормально. А, ну... Я тоже в певной мере эксплуатую сейчас свою тварину. Не, ну он-то твой хорошенький. Спасибо.
Добрый день. А как вы относитесь к тому, что акция проходит под памятником эксплуатации животного? Деякі вопроси не треба відповідати через те, що вони сформовані не дуже хорошо. Ні, ну по факту, ну так це сформовано. Смотрите, експлуатація животного. Шановний, як вас звати? Мене Володимир. Володимир, спитайте в когось іншого, пожалуйста. А чому? Ну, бо ми не хочемо вам відповідати. Вам дивіться, які молодики стоять. Это... Вони зараз вам цього популярно об'ясняти. Про эксплуатацию. Не, ну эксплуатация животного происходит, памятник. Мне кажется, вы мне плакат загораживаете. Да. Да. Злые анархисты ты. Мальчик молодой, наверное, идет. Да, такой стройный идет. Мордочку не наел. Добрый день. А как вы относитесь к тому, что акция проходит под памятником эксплуатации животного? Ну, эксплуатируют же животное. Оно мучается тоже. Не, ну тоже такая-то эксплуатация. Не эксплуатация. Ну, ему же тоже бывает неприятно. Да, но мы сейчас же совсем о другом данном ситуации. А сейчас тоже... Сейчас тоже конный спорт существует. А мы против конного спорта. Вы против, да? Ну, значит, вы против эксплуатации в таком виде. Памятник. Ну, сейчас вот поедете на... Памятник не эксплуатации животных, а памятник Богдана Хмельницкого. Но он же эксплуатировал лошадей. Вот на ВДНХ сейчас есть... На ВДНХ там тоже есть конюшни, там тоже эксплуатируют животных. Ну, так поедете туда на ВДНХ, что вы пришли на акцию поддержки. Ну, я пришел на акцию поддержки животных. Так идите на ВДНХ. Это то... А акция проходит под памятником эксплуатации животных. Ну, это вы так и видите, вы себе там что-то в голове придумали. Ну, так это... Ну, потому что памятник исторически другому человеку совершенно. Ну, а он эксплуатировал, он эксплуатировал животных и носили мех. Сейчас другая, сейчас цивилизация. И сейчас носят мех. Ну, вот мы против этого. Чем тебя кормишь? Основа рис, гречка, чечевица, фасолька. Дуже любить вона тихо, овочи на пару. Пока ты, пока на это вообще не с миской. Не, в плане, у меня просто вот так, как экскаватор. Хватит, и все. Я пока своих кормом кормлю, но буду приводить тебе. Что ты? Вот и пацаны, я говорю, что дальше, я как скажу, трохи пиздите свое слово. Бобик, ты вообще как? Говорить, ты пойдешь или нет? Ну, я Крісні люди, десь Христину Соловій, я бачив Христину, підходь, будь ласка, до нас.